Проект реалізовано за підтримки Суспільного у рамках конкурсу «Створюй із Суспільним». Розслідування. Привіт! Це програма «Лакмус» і сьогодні поговоримо про річки. Ще кілька років Верховна Рада створює проєкти, які стимулюють розвиток зеленої енергетики, а Кабмін затверджує відповідні стратегії. Принципами цих документів є екологічно чистий видобуток електроенергії із альтернативних джерел, а такі підприємства стимулюють додатковим приємним фінансуванням. Та поки в Києві рахують видобуті зелені мегавати і переводять їх у євроценти, черкеські екологи і активісти рахують мертвих оконів побіля ГЕС. Це село Яблунівка Черкаського району. Цю частину узбережжя Русі місцеві називають дачі. Щоліта Віктор Цимбал приїздить сюди порибалити. Згадує, за його дитинства вода в річці була настільки прозорою та чистою, що вони з друзями її навіть пили. Чого не скажеш про сьогодення. На початку серпня узбережжя встелило мертвою рибою. Ми виходимо сюди на кладку, спостерігаємо таку картину. На поверхні води плівка брудна і риба плаває до гри брюхом, багато дохлої риби, а також риба, яка випливає на поверхню, щоб дихнути повітря. А це суцільні зграї. В основному окунь, наскільки мені видно. Ви бачите, це суцільні зграї, повністю накрито. Це відео зроблено в один із днів цьогорічної задухи. Тоді спеціалісти Черкаського рибоохоронного патруля нарахували замореними 556 особин тільки окуня. Насамперед, причина мору риби у браку кисню, говорить начальник Черкаського управління Держекоінспекції Олександр Позняков. Як ми більше розуміємо, чого би гине влітку, наприклад, внаслідок зменшення розчинного кисню? Тому що, коли ми бачимо, що гине саме хижак, поняли, там щука, судак, проче, ми розуміємо, що вони дуже сильно якраз от відчувають втрату цього. Якщо ж ми бачимо, що гине і хижак, наприклад, і окунь, і плоскирка, і лящ, тобто всі види риб, ми починаємо розуміти, що тут якісь є перевищені речовин. Саме спеціалісти Держекоінспекції проводять аналізи для з'ясування причин задухи. Насамперед, вони здійснюють замір розчиненого кисню у воді. У випадку із цією частиною Росі її розділяли на три ділянки – вище Степлівської ГЕС, нижче і трохи далі – в селі Яблунівка, де й стався мор риби. Саме на ці ділянки, коли ми її проміряли повністю, ми бачимо, що там, от, наприклад, були показники 1,7, там, перед самою ГЕС 1,1, а там, де місце забору, наприклад, 0,5. Це при тому, що 4 мг на літр кубічний. І ми зрозуміло, що бачимо, що саме на цій ділянці відбулося різке пониження от кисню. Чому так трапляється і що це значить? На річку Рось, як і інші притоки Дніпра, впливає низка забруднювальних факторів. Однак різке зниження рівню кисню фіксують саме в цій частині – вище і нижче Стеблівської ГЕС. Будь-яка електростанція працює та генерує електроенергію завдяки різниці рівня води, пропускаючи її через свої турбіни. Стеблівська – не виняток. За високих температур влітку вище греблі Стеблівської ГЕС спостерігають явище термоклину. Через життєдіяльність синьо-зелених водоростей відбувається перенасичення киснем верхнього шару річки. Водночас, коли вони відмирають і опускаються на дно, їхнє гниття витягує кисень із нижньої частини води. Через технічні особливості турбін Стеблівської ГЕС саме таку збіднілу киснем так звану мертву воду вона скидає нижче за течією. Ці явища і є причиною раптового зниження кисню у воді на ділянках під ГЕС, переконаний екодіяч Олег Собченко. Я би сказав, це може бути 100 тонн, 200 тонн одночасно в воді синьо-зелених водоростей, яке накопичується в цій пригрибливій ділянці, тому що якась невелика течія в цю сторону є. І вниз потрапляє тільки у вигляді рештків мертвих цих водоростей. Тобто це саме труїть нашу Рось на цій ділянці, а не якісь міфічні скиди. Тобто скиди в таких обсягах, щоб забруднити таку кількість води, фактично неможливі. Нема кому робити на цьому відтинку такі скиди. Два роки тому Олег заснував благодійний фонд «Save Рось». Діяльність організації спрямована насамперед на дослідження причин мору риби і шляхів покращення стану річки. На основі праць науковців за різні роки також сформулювали кілька варіантів розв'язання ситуації.
перший – встановлення міні-турбін, які б скидали і поверхневу воду. Його детально розписав Інститут гідробіології Національної академії наук у 2019-му. Другий, ще 2009 року, запропонували працівники університету Шевченка. Йдеться про зупинку роботи турбін Стеблівської ГЕС на період високих температур. І це їх найбільше бентежить, тому що вони перестають заробляти. Тобто питання стоїть так, або ви зупиняєте турбіни і в нас перестає гинути риба, або ви продовжуєте працювати турбінами і в нас гине риба далі. Після цьогорічного мору риби терміново зібралася робоча група, до складу якої увійшли чиновники Держекоінспекції та регіонального офісу водних ресурсів, керівництво місцевих ОТГ та заступник голови обласної адміністрації. Наслідком наради стали два рішення місцевих комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Корсунська, у межах якої і трапився мор, вимагає у Стеблівської ГЕС, тобто підприємства «Новосвіт», зупинити роботу турбін у серпні-вересні. Турбіну взагалі потрібно це заборонити треба, це однозначно, тому що саме турбіна дає мертву воду. Тому в цей період взагалі турбіну потрібно зупиняти і тільки верхом пускати воду, насичену киснем. Це однозначно. Був керівник Нового Світа, ми його просили, рекомендували, листи направляли для того, щоб вони зупиняли. Ми взагалі направили листи і в районну раду, і в районну державну адміністрацію, в обласну раду. Натомість Стеблівська комісія ТЕП та НС бачить вирішення ситуації інакше. Вони рекомендують приватнику пропускати більше води через підняття щита. Щоправда, про ці плани ми дізналися від їхніх сусідів із Корсуня. Голова Стеблівської ОТГ не виходив на зв'язок. Водночас його заступник, якого застаємо на робочому місці, більш м'яке щодо діяльності Новосвіту рішення, пояснює просто. Комісія так вирішила, це ж не вирішував я одноосібно, там, ну, ви ж зрозуміли. В складі комісії є якісь громадський сектор, науковці, екологи? Немає. У нас у комісії ТБНС немає таких. Уже далі від себе додає, його настрахав мор риби 4-річної давнини. Тоді, згадує Олександр Баб'як, лише вище Стеблівської ГЕС зібрали і вивезли на скотомогильники понад 2 тонни риби. На його переконання, це стало наслідком зупинки турбіни. Інших причин цього явища він для себе не бачить. Воно ж накопичується де? До ГЕСа. Оці всі цвітіння водоростів, всі оці бактерії, вони ж накопичуються. Я ж не знаю, можна зупинити турбіну, що робити тоді в верхньому басейні? Хорошо, воно накопичиться в верхньому басейні, куди воно дінеться, скажіть мені, по законам фізики. У 2018-му трапився донині найбільший мор риби у межах Стеблівської та Корсунської ОТГ. Фахівці нарахували 285 мільйонів гривень збитків, завданих рибному господарству. Свої підрахунки екоінспекція надала правоохоронним органам. За наслідками поліція відкрила кримінальне провадження. Якщо беремо ті випадки, які відбуваються на річці Рось в частині загибелі водних живих ресурсів, то ми вже бачимо, що це відбувається неодноразово у нас не один рік. І в основному це якраз літні періоди відбуваються. І саме на участку між Стеблівською ГЕС і Корсунською ГЕС. Минулого року у поліції провадження закрили, знайшовши причину в забрудненні води недоочищеними каналізаційними стоками та в самій мертвій рибі. До відповідальності нікого не притягнули, адже не знайшли складу злочину. Було призначено екологічну експертизу, за результатами якої через зміну температурних режимів у застійних водах викликалося цвітіння водорослей, що в свою чергу виділяло сірководень та аміак, який поглинав кисень. Від цього риба гинула, швидко розкладалася, що й погіршило стан водойми. Такий стан справ, на думку виконавчого директора благодійного фонду «Сейв Рось» Олега Собченка, пояснює, чому за понад 10 років задухи на Росі чиновники водоохоронних організацій не вживали щодо приватника більш жорстких методів, як-то зміна режиму роботи гідроелектростанції. В будь-якому випадку це є втручанням в приватну діяльність, в законну приватну діяльність, якусь підприємницьку, так, в якогось підприємства. Всі ці чиновники дуже сильно бояться судових позовів проти себе і якихось збитків на цю тему. Вони не бояться збитків по рибі, тому що за цей замор 2018 року так ніхто й не був покараний. Загибель якихось 500 маленьких окунців, ну, нас не дуже хвилює. Тим не менше, ми детально розглянули ситуацію по всьому басейну, в тому числі і по Корсунь-Шевченківському водосховищу.
Петро Бабій встановлює режим роботи усіх гідроелектростанцій на річці Рось. На посаді начальника регіонального офісу водних ресурсів річки Рось він ще з 1997-го. Коментувати ситуацію з річкою відеозв'язком чиновник відмовляється. Телефоном повідомляє, що проблему задухи нижче Стеблівської ГЕС він пов'язує насамперед із забрудненням Корсунського водосховища. За його словами, гарантійний термін роботи водосховища вичерпався 27 років тому. Ми рекомендували відповідно рішення міжвідомчої комісії органам місцевого самоврядування провести, відповідно виконати проектно-кошторисну документацію і просити Черкаської обласної ради все-таки виділити кошти на розчистку верхів'я водосховища, що збільшить проточність водосховища, збільшить водоогін, збільшить швидкість течії. Та під час своєї промови про забруднення річки все ж зізнається, комісія також рекомендувала змінити режим роботи гідроелектростанції і розпочати її не з 8-ї, а з 13-ї години, чого ми під час візиту до ГЕС не помітили. Щоб поспілкуватися із працівниками ГЕС, намагаємося зайти на територію. Та на воротях масивний замок. На повідомлення, телефонні та дзвінки в месенджері директор Черкаської філії Новосвіту Ігор Мікрюков не відповідає. В мережі був 50 хвилин тому. Успіх якийсь телефонним дзвінком, в принципі. Їдемо до офісу філії, адреса якого зазначена на сайті Мін'юсту. Сам пан Мікрюков, він так само 10 років так і не приходив сюди? Як звати? Мікрюков, Ігор Павлович. Ага, я вже забула даже, який прийшов. Ну, я не бачу. Ви можете зайти в бухгалтерію спитати, але ж я знаю, що їх немає. І листи, типу, десь надходять і вас просто зберігаються? Ми віддаємо назад на почту. Ага. Пишемо вибір. Головна бухгалтерка офісного приміщення повідомляє, що Новосвіт виїхав від них іще у 2004-му. Центральний офіс Новосвіту розміщений у Вінниці. Секретарка телефоном говорить, що керівника на місці немає, але обіцяє поділитися із ним нашими контактами. Ставте своє повідомлення, номер, якщо він з'явиться, я йому передам. Да, давайте записуйте. Це його бажання, він з вами з'єднає. Чого так і не трапилося. Інтерес журналістів та екоактивістів до результатів діяльності Стеблівської ГЕС обумовлений ще й тим, що вона працює за зеленим тарифом. Відбудовано ще 1951 року електростанцію, підприємство «Новосвіт» експлуатує із 2002-го. За зеленим тарифом вони працюють із 2009-го. Нині він становить 11,2 євроценти, або ж більше 3 гривень за 1 кВт-годину виробленої енергії. Це в 10 разів більше, аніж отримують звичайні, не зелені ГЕС. А це означає, що вони продають вироблену електроенергію за дотаційними цінами. Це зумовлено тим, що виробництво електроенергії є екологічно безпечним та не повинно нести непоправної шкоди природі. Принаймні, саме такі принципи закріплені профільним законодавством. Це апріорі означає, що вони не можуть за законом чинити тиск на екосистеми, інакше би вони не отримали зеленого тарифу. Тобто вони в законі, і тому так нахабно поводяться, вони не йдуть на жодні домовленості чи на якісь компроміси. Чиновники, ну, як би сказати, підтанцьовують на цій позиції. Деякі гідроелектростанції, усвідомлюючи потенційно незелені наслідки своєї діяльності для довкілля, пов'язані з конструкцією турбін, починають впроваджувати нові технології, як то Каховська ГЕС. Для покращення якості води у Дніпрі там апробують метод аерації. Водночас, якими б розмаїтими не були пояснення чиновників про комплекс на забруднення Росі, вже менше ніж за 20 кілометрів вище за течією, стан річки і рівень кисню в ній зовсім інші. Ми виміряли кисень поверхневий, він абсолютно в добрій нормі, тобто без перенасичення, комфортний для риби, 7 з копійками. І поміряли приблизно на 2 метрах, отримали 5, результат близько 5. Це теж нормальний кисень, як для літа. Ну, хотілося б, щоб все виглядало хоча б так, як тут. Для цього, звісно, треба, щоб водообмін скрізь був добрий, а не лише тут. Зелений тариф для малих ГЕС встановлює і переглядає нацрегулятор НКРЕ. За їхньою ж постановою вони можуть і припинити дію тарифу. Щоправда, підстав лише декілька. Закінчення терміну дії зеленого тарифу в країні, анулювання ліцензії, подання недостовірної інформації про свою діяльність – інші випадки. Але конкретного пункту про шкоду довкіллю чи мертву рибу тут немає. І про це знають усі причетні до зеленого бізнесу. Доки екологічність є лише у принципах, а не в нормативно обумовленому
законних підставах для скасування дії тарифу, малі річки повняться мертвою рибою.